Блин, ну, что сказать? Это пиздец. Это еще так, выглядит просто на фоне куполов. Друзі, привіт! Поки москвичі свято вірять, що перемога обов'язково буде, їхні нафтохімічні гіганти за 1400 кілометрів від кордону не такі впевнені і перетворюються на ефектне фаєр-шоу. Сьогодні у випуску поговоримо про алко-Дімона Медведєва, який офіційно погрожує Європі вдарити по заводах. Ну а Велика Британія тим часом готує для окупантів пекло зі 120 тисяч дронів. Ми розберемося, чому Зеленський прямо каже, що Трамп не на нашому боці, як США 16 разів послаблювали санкції проти Росії. Так само розкажу. Ну а ще поговоримо про тривожний прорив росіян на Сумщині. Що сталося і чи справді в московитів там помітні успіхи. Про все це буквально за кілька секунд. Додивіться це відео до кінця. Підпишіться на наш канал. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і даруйте, якщо буде трохи гальмувати. Сьогодні вночі були обстріли, тому спала десь приблизно години-дві. Тому даруйте, друзі. Але I'll do my best. Погнали! Почну традиційно з хорошого. НПЗ в російському Туапсе палає після атаки дронів. А це, друзі, Білгород. Там атакована місцева підстанція Южне. Рідко показуємо вам відео опитувань з боліт, але сьогодні не можу не стриматись. Це, як то кажуть, друзі, щоб ви градус по палаті виміряли. Москвичів запитали, чому не вдається закінчити війну. Відповіді, знаєте які? Через Україну, бо тільки вона, Україна, хоче війни. Как думаете, почему не получается как-то прекратить огонь и вот эти боевые действия? Из-за Украины только. Украина ничего не принимает, она хочет только войны. При цьому московити вірять Путіну і знають, що не все виходить одразу, але перемога обов'язково буде за Росією. Мы верим президенту и знаем, что не все сразу получается, но победа будет за нами. І тим часом реальність України, яка хоче тільки війни. У ніч на четвер від масованої атаки Росії загинули щонайменше 15 людей, понад 100 постраждали. Що відомо, друзі, про наслідки в регіонах і, зокрема, у нас в Києві? Зараз розкажу. Отже, сьогодні дійсно була пекельна ніч. Загинуло 4 людини, серед них 12-річна дитина. Щонайменше 54 людини поранені. Найбільше руйнувань було в Подільському, Оболонському районах міста. Пошкоджено 17 багатоповерхівок, 10 приватних будинків, готель, офісний центр, автосалон і ТРЦ. Було дуже гучно і страшно. Противник застосував велику кількість балістики. Ви бачите, що 19 балістичних ракет «Іскандер М» або ж С-400 було застосовано по 4 регіонах нашої держави. В основному Київ потерпів, там було, власне, 5 влучань. І також постраждало Дніпро, Харківщина та Одещина. Тому, друзі, коли такі атаки, одразу що робимо? Правильно, йдемо в укриття. Одеса тепер. Росіяни двічі за ніч били по місту, спочатку дронами, потім балістикою. Загинули 9 людей, 23 постраждали. Пошкоджено портову інфраструктуру, адмінбудівлі, гуртожитки і житлові будинки. В місті оголосили день жалоби за загиблими. Далі, друзі, Дніпро. Загинули 2 людей. 34 постраждалих. Є діти постраждалі. В Нікопольському районі від ударів FPV-дронами загинув чоловік, ще 3 людей поранені. Харківщина. Там росіяни влупили ударними БПЛА по проїжджій частині, пошкоджені будинки, постраждали 2 людей. В місті Мерефа поранені 28-річний чоловік і 63-річна жінка. Звичайний день в Україні, яка хоче продовжувати війну. Правда? Нелюди. Відкрито погрожують окупанти вже не тільки нам, але й європейським країнам. Не підкилимно, а відкрито, друзі. Росіяни опублікували список європейських заводів, що виробляють дрони та зброю для України, і назвали їх
законними цілями. Там є Великобританія, є Німеччина, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Іспанія, Італія, Туреччина та інші. Медведєв вже висловився у своєму акаунті в мережі X і сказав, що заява Міноборони потрібно приймати буквально, каже, коли удари стануть реальністю, залежить від подальших подій. На добраніч, європейські партнери. Завершує своє повідомлення Алко Дімон. Чи це плацдарм для того, аби вдарити по країнах Балтії або зайти туди, друзі? Ну, не виключено. Таке гучне ниття і особливо сміливі погрози на Росії, схоже, виникли на тлі останніх новин про міжнародну допомогу Україні. А нам тут реально є чим, друзі, на даний момент пишатися і хизуватися. Бо тільки Велика Британія анонсувала 120 тисяч дронів для України на цей рік. І далі розкажу вам більше, там дійсно є хороші новини. Ну а поки нагадаю, друзі, що ми маємо терміновий збір. Оксана Рубаняк, 67-ма бригада, вогняні крила. Дуже потрібні кошти для того, аби відремонтувати квадроцикл. В описі під цим відео є лінк. Дякую, друзі, за те, що допомагаєте. Сердечки вам. Тим часом діпстрайки стали щоденною реальністю. Долітає вже всюди по Росії. Приміром, на цьому відео нафтохімічний завод у Стерлітамаку в середу, 1400 кілометрів від кордонів України. Вражає? Думаю, так. Я собі... Мега хороша новина на цьому тлі. Держави-члени НАТО протягом 2026 року нададуть Україні військової підтримки на суму 60 мільярдів доларів. Причому ця цифра не включає кошти, що надійдуть українській армії у вигляді 90 мільярдів євро кредиту від Європейського Союзу. Я думаю, що незабаром він таки буде розблокований. Про це заявив секретар НАТО Марк Рюте на початку засідання Рамштайну. Нагадаю, друзі, Рамштайн 15 квітня у Берліні відбувався. Якщо говорити про результати Рамштайну, то Федоров розповів наступне: 4 мільярди для посилення ППО, 1,5 мільярди на БПЛА. Ключові рішення партнерів. Велика Британія надає нам найбільший пакет підтримки у сфері дронів. Це цьогоріч вже. Німеччина інвестує 4 мільярди у посилення протиповітряної оборони. Дякую. Ще 600 мільйонів доларів нададуть на розвиток спроможностей Deep Strike і Mid Strike. Нідерланди спрямовують 248 мільйонів євро на БПЛА. Як вам цифри? Норвегія 560 мільйонів. Базове забезпечення бригад дронами та 150 мільйонів на логістичний штаб. Іспанія спрямовує 215 мільйонів в межах СЕЙФ і підсилює ППО додатковими ракетами до Петріот. І це лише частина, друзі, частина внесків від країн. Ну погодьтеся, реально круті новини. Коли ми мали такий величезний обсяг підтримки, нарешті Європа прокинулася. Ви спитаєте, чому саме дрони? Друзі, ну тут все логічно. Україна дедалі більше робить ставку на дрони і переходить на нову модель війни. Це дроново-штурмові підрозділи. Заява Міноборони. Вони об'єднають повітряні, іноземні безпілотники із піхотою. Все це буде єдина система. Такий формат вже довів свою ефективність, це працює, тому що треба робити? Правильно, масштабувати. На відміну від європейських партнерів, американські все рідше тішать нас позитивними новинами і допомогою. Президент Зеленський вже відкрито говорить, що же, якби колупати пічку, з ними все ясно. Трамп не на боці України. Його сигнали ближче до Росії, каже Зеленський. Мовляв, Трамп від початку декларує позицію посередині, що свідчить про відсутність чіткої підтримки України. Зеленський каже, що ефективний тиск на Путіна можливий лише за умови жорсткої позиції Сполучених Штатів. Інакше м'якість не змусить Кремля змінити свою поведінку. Що, власне, друзі, і відбувається. Я відчуваю, він з самого початку сказав, що залишиться посередині. Це показує, що він не на моєму боці, ні на моєму, ні на боці Росії.
його сигнали позитивніші до Росії, ніж до України. Саме так. І якщо Путін боїться США, то я так вважаю. Трампу нема коли займатися Україною. В нього щонедень то новий срач із європейськими лідерами. Спочатку під роздачу потрапив Папа Римський, тепер Джорджія Мелоні. Образився Трамп за Ормузьку протоку і небажання Італії підтримати його божевільні ідеї. Тому тепер обсирає Мелоні у своїй соціальній мережі Truth Social і у інтерв'ю. Чи наші стосунки з Італією та Джорджією Мелоні все ще такі ж? Ні. Вона була незговірливою. Будь-хто, хто відмовив нам у допомозі з цією іранською ситуацією, у нас більше немає таких самих стосунків. Тільки підтверджує насправді слова Зеленського про те, що США більш прихильні до Росії, аніж до України. Статистика, друзі. От просто цифри. 16 разів. 16 разів США знімали чи послаблювали санкції проти Росії з моменту інавгурації Дональда Трампа. Ці цифри назвав Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Часу інавгурації президента Трампа таких випадків, я вчора порахував, було 16. В 16 випадках послаблювали санкції або знімали санкції проти російських суб'єктів або проти білоруських суб'єктів. На наш погляд, це вже може свідчити про певну негативну тенденцію, яка нам не подобається, і на наш погляд, це абсолютно не сприяє мирному врегулюванню війни. Точно, реально точно мають якийсь компромат на нього. Я не знаю, як інакше такі дії пояснювати. Втім, у США заявила, Америка не продовжуватиме дозвіл на продаж російської нафти, введений після блокування Ормузької протоки Ірану. Таку заяву зробив на брифінгу міністр фінансів США Скотт Бессет. За його словами, у Вашингтоні посилюють підхід і до нафти іранського походження в тому числі. Штати розраховують, що китайці перестануть купувати іранську нафту. 2 банки КНР вже отримали відповідні попередження. Ми не будемо продовжувати загальну ліцензію на російську нафту. І ми не будемо продовжувати загальну ліцензію на іранську нафту. Чому взагалі США дозволили купувати російську нафту? Друзі, ви маєте розуміти, цей енергоносій перебуває під санкціями через війну в Україні. Але внаслідок війни в Ірані довелося піти на поступки. Справа в тому, що через Ормузьку протоку проходило 20% нафти, тобто 1/5. Після початку бойових дій на Близькому Сході в морі застрягли танкери із нафтою. Ціни що почали робити? Зростати. А світ став відчувати дефіцит нафти. Сполучені Штати Америки тоді вирішили надати дозвіл на купівлю російської нафти, завдяки чому московити прекрасно собі підзаробили на атаку проти України. Ну і важливі новини про ситуацію на фронті. Російські війська активізували зусилля зі створення так званої буферної зони вздовж державного кордону в Сумській області. 13 квітня Deep State повідомив про просування Росії фронтом приблизно на 10 кілометрів на схід від Сум. За їхніми даними, зона бойових дій сягнула близько 150 км. Просування російської армії підтвердили і в 14-му армійському корпусі. Прорив військ через кордон у Сумській області в ефірі Радіо Свобода коментує співзасновник Deep State. За його словами, про деякі речі ще рано говорити, тому поки все спишемо на саму організацію сил оборони. Російські війська скористалися особливостями ландшафту, великими лісовими масивами, що переходять з території України на територію Російської Федерації, пояснив він. На Сумщині дуже багато лісових масивів, і є там деякі лісові масиви, які переходять на територію Російської Федерації. Тобто вони там вони фактично суцільні. Тому противник якраз користується тим, що там дуже великі ліси, дуже важко виявляти як і на підходах один одного, так і виявляти під час переміщення. Там насправді більше питання в цілому до
Організації оборони. Просто є речі, про які зараз ще зарано говорити, оскільки вони можуть допомогти противнику зрозуміти, що там відбувається. Тому поки що все спишемо на саме Організацію Сил оборони. У Генштабі заявили, що українські оборонці успішно провели активні дії на території Сумської області. Втім, детально заяви Deep State ніяк не коментували. І головне, який результат після цього теж ніяк не коментували. Мовляв, in progress. Тобто зараз все це в прогресі. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Наступне відео ось тут. В описі під цим відео ви знайдете всі способи підтримати нашу команду. Слава Україні! Слава Силам оборони! Лишайтеся тут, ставайте спонсорами Patreon, Buy Me a Coffee і Банка. В описі знайдете все. Обіймаю. Слава Україні!